Доброго вечора, мої милі і хороші. Я радий почутися з вами знову. Так приємно, коли на квітнучому полі простягаєш руку, аби торкнутися квіточки, аж раптом ця квіточка злітає. Тому що це не квіточка, це метелик. А чи знаєте, чому у метелика такі різнокольорові крильця? Ні? Тоді я вам розкажу. Марія Манеру. Неслухняна фея. Усім відомо, що саме феї відповідальні за фарбування крил метеликів. З дитинства вони вчаться малювати, тому крила метеликів такі дивовижні. У школі для маленьких фей проходили уроки малювання. Фея Маргарита була однією з найнеслухняніших учениць. Якось вчителька доручила їй поставити на крилах метелика коричневі цяточки. Але Маргарита подумала, що коричневий колір – дуже нудний, і вирішила, що намалює на крилах блакитні та рожеві смужки. До того ж додасть чудові золотисті плямки. Так вона й зробила. Метелик вийшов дуже красивим. Він злетів у повітря, і сонечко сяяло на його дивовижних крильцях. Коли метелик сів на гілку, щоб похизуватися своїми крилами, величезний павук мало не впіймав його. На щастя, фея Маргарита встигла врятувати метелика, відігнавши павука. Побачивши, до чого призвели витівки маленької феї, учителька розсердилася. «Маргарито, якби ти була уважною, ти б зрозуміла, що коричневі цяточки потрібні метелику, щоб хижі комахи не помітили його серед листя». Маргарита зрозуміла, що через її непослух метелик ледь не загинув. Фея вирішила виправити свою помилку. Вона стерла яскраві кольори і повернула природні. А крила метелика красиві навіть із коричневими цяточками. Все у природі на своєму місці. І людина в природі теж займає своє місце. А маленькі діти в сім'ї займають своє окреме місце. І саме для них, а також для їхніх батьків, я бажаю доброї, яскравої, теплої ночі, гарних снів.